було поставлено на порядок денний сьогодні, хоча попередньо планували розглядати його завтра. Ми знаємо, що воно має бути прийнято, і це буде перший такий позитивний крок у відновленні роботи кінотеатру. Те, що обіцяв пан Кличко, зараз вже створена якась організація, якийсь комітет, чи починається створення цього? Так, ми знаємо, що починається створення благодійного фонду з боку колективу кінотеатру. І ми знаємо, що має бути створена комісія чи група в КМДА, яка буде займатися оперативними питаннями відновлення кінотеатру, і представники нашої групи туди мають увійти. А хтось з громадської спільноти, які зараз беруть участь, увійде в цей комітет? Так, ми спілкуємося на цю тему. Тобто ви постійно підтримуєте контакт? Так, звичайно, тому що акції – це дуже важливо, і вони справді дають дуже великий результат, але також важлива така ось системна робота з органами самоврядування. Тобто ми скажемо владі, що ми за вами дивимося, так? Так, так. Ми вас контролюємо. Безумовно. Коли планується ще акція? Планується чи ні? Ну, ми будемо дивитися по ситуації. Поки що конкретних планів щодо акції немає, але якщо ми будемо бачити, що це питання не вирішується або саботується, тому що можливостей для саботажу є більше, ніж достатньо, то одразу ми зможемо на це зреагувати і провести акцію. Ще ви оголосили про суд, про засідання суда. Коли воно відбудеться і чого воно стосується? Воно стосується цієї епопеї з орендою кінотеатру. І воно має відбутися 27 листопада в Київському апеляційному господарському суді. Не железинова плівка. Але, власне, це також засідання, яке є частиною цієї епопеї, цього ланцюга з намаганням. З намаганням позбавити колектив приміщення і, власне, зруйнувати кінотеатр. Представтесь, прошу. Мене звуть Зорян Кісь, я один з організаторів цієї акції, активіст. Дякую. Як цю територію використовувати? Як воно розміщено має бути?